Операція «Ялинка». Мешканці Харківської 39 у Сумах вирішили влаштувати новорічне свято власними силами. Зокрема, вбрати у дворі зелену красуню. Такої тут не було вже 2 роки, тож беруть ситуацію до своїх рук, оскільки більш нікому. Пані Світлана на Харківській 39 живе вже близько 30 років. Говорить, кожної зими у їх дворі стояла вбрана ялинка. І для дітей радість, і у дорослих створювала новорічний настрій. Та 2 роки тому така традиція зникла. Депутат міськради, обраний від цього округу, зелену красуню ставити відмовився. Ялинку він був поставлений. Вона простояла до мая місяця, потім її розібрали. І після того, скільки ми його не просили, він нам ялинки не ставив. Ми вирішили зробити свято, щоб нашим дітям було приємно і весело. Ялинку збирали буквально по шматочкам. Хтось допомагав із гілками, інші приносили іграшки та гірлянди. Я звернувся в міський совет, на що був відповідь отрицательний. Ялинки ставити не можна, так ілюмінація, світ, це дорого стоїть і так далі і тому подобне. Вирішили робити за свій счет. Обратились в організації. Які можна було, хто чим мог допомогти, вишками, хто людей давав, хто матеріали якісь давав. Мешканці кажуть, що особливо такому подарунку зрадіють діти. Зовсім поруч ігровий майданчик. Та й з багатоповерхівок приємно милуватися новорічною красунею. Хочеться, щоб повісили гірлянду, щоб нам якраз за кошка вечором видно ёлку було. Відтак, головний атрибут свята таки одягли. Запалити ж вогники планують вже 31 грудня. Юлія Настенко, Андрій Геращенко. На часі новини.